Вітаю підписники і гості мого каналу. Сьогодні відео буде завершальна історія моїх кущів, так як вже далі почалися ті кущі, які я вже сам висаджував, вирощував, і молоді саджанці, про які я окремо знімлю відео. Значить, на цьому такому гарному і великому кущу буду завершувати свою рубрику про свої саджанці, ну і вже далі будемо продовжувати за ними спостерігати. І я буду вам розповідати про різні нюанси, які відбуваються на моїй ділянці. Значить, розповідати буду розповідь одразу про два куща, але розпочнемо з цього. Оце перед вами дуже гарний розвинутий кущ. Як ви бачите, я вже чеканув. На горі верхушки все одно загнуті. Він дуже, виявляється, сильно рослий, так як я зараз бачу. Нагрузити я його наружаю пасинками, всім чим можу. Він все тягне, все відтягує. Навіть дивіться, що він мені тут видає. Пасинковий урожай. Ну, звісно, ось тут вже осипався цвіт, бо я обробляю цим різними біопрепаратами, то може здуваю пильцю. Ну, вже таке, не столь важливо. Все я надії на це, що не маю. Значить, яка історія? Цьому кущу 3 роки. Посаджений все так же само під бур. Нічим не підживився, тільки в цьому сезоні по листу. Значить, така історія. Що це за сорт, я не пам'ятаю, бо загубилася бірка. Але я думаю, що я зможу його ідентифікувати. Бо це, наскільки я пам'ятаю, це одні з моїх останніх кущів, які я висаджував. Тому я думаю, з цим проблем не буде. Головне дочекатися вже сигналки. Значить, як ви бачите, мені в тому сезоні вдалося дуже гарні 2 рукава сформувати. Ну, тобто, взагалі, стартанув дуже добре, все гарно, розвиток все гарний. Ну, все добре, зауважень нема. Значить, тут яка сталася історія весною з цим кущем. Значить, було вдало тут поруч оброблялися буряни на сусідній ділянці. Ну і, звісно, сюди попав гербіцид, коли ще кущ був весною. І, звісно, листочки почали бути гусячі лапки. І так були дуже сильно вражені. Я вичитав, що для того, щоб спасти кущ, потрібно прибрати ті листки, щоб гербіцид не розходився по кущові, щоб спасти кущ. Ну, але це так сталося на той період, коли він викинув суцвіття, пішов розвиток, викинув суцвіття, ну і, звісно, туди були оброблені буряни, і він почав скручувати листя. Ну, я вирішив, а і саме більше були верхні листки пошкодження. Значить, що я зробив? Я зробив, можна сказати, перед цвітінням на мене вийшла така глибока чеканка на всіх пагонах, для того, щоб цей гербіцид не вбив кущ. Я був вимушений зробити ту глибоку чеканку. Думаю, може це на користь, так як може краще запалитися. Думаю, так підвернулося, вже так і буде. Я це зробив, все добре. Кущ не загинув, як бачите, дуже прекрасно реанімувався. Він з цих пасинків дав гарні точки росту. І от, як ви бачите, ви можете бачити, тут є пошкодження трішки мільдю. Кажу, в мене вона на ділянці є, я з нею борюся, так що без цього ніяк, вже маю те, що маю. Хоча оброблялися, повірте мені, регулярно, і препарати тими, які я обробляв, діяли все добре, зауважень нема. Просто зараз на вже кінець збору врожаю, вже закінчилися їхні терміни і захисту. І, звісно, і мільдію прийшла від сусідів до мене, тому я зараз так і борюся, що я вже на одному відео вам про це казав. Значить, суцвіття були дуже гарні. Дуже гарно він мені показав, що я отримав гарну врожай, гарну сигналки.
Ну і думаю, я вже його якраз ідентифікую. Але не сталося, як гадалося, знову ж, запилення відбулося на ноль. Зовсім і зовсім нічого не запалилося. Грони ці сусіді були дуже гарні, шикарні, але на моє розчарування я в цьому сезоні зовсім не отримав сигналки. Одним словом, зовсім не було запилення, на жаль, і я отримав такий сильнорослий кущ, в якого є сила, якого я стримую тільки за допомогою пасинків. І ви бачите, я вже кажу, чеканив. І ось все одно там верхушка, вся загнута, вже проріджував, щоб менше було цих хвороб, але ну, в будь-якому випадку я стримую, буде що покласти знову на плодоношення. Тому шкода мені, що я не побачив, що це за кущ такий гарний. Ну, маємо те, що маємо. Ну і, звісно, поруч росте ще один кущик. Ось, як ви бачите, це технічний сорт винограду. Ось він. В тому році дав гарну сигналку, мені сподобалося. В цьому сезоні він дав мені вже більше сигналок. Ну, в тому сезоні була і менша сила росту. Ось такі сигналочки. Цукор мені сподобався по набору цукру. Цукру на смак також мені сподобався. Ось. Це точно технічний. У мене він записаний як Августа. І подивимося, будемо бачити, як він буде далі розвиватися, яке в нього буде вино, може купаж, може моно. Подивимося, може посуд більше кущів, може хтось має цей Августа, то розкажіть, поділіться своїм досвідом, як вам цей такий виноград, як він у вас на ділянці, і що ви з ним робите, і чи взагалі він вартий уваги. Ну і все, і на цьому буду завершувати. Тут ще поруч проснувся з того світу, можна так сказати, ще один кущ винограду. Ось чому я посадив цей тут Августа, який планується на цю таку сюди шпареру в цю сторону, а там буде той сильно рослий. Ось я собі планую покласти на цю площину. Ну а тут з того світу виріс ще один кущ винограду, який я саджав 4 роки тому. І з нього взагалі, ну, одним словом, нічого з того толку не було, ні приросту, ні шмиросту. Одним словом, я вже його, як кажуть, похоронив, засипав, вирівняв яму, засипав землею і все. І на тому все закінчилося. Тому я був посадив посередині тут цей Августа для того, щоб покласти на ту площину. Але весною він почав пробиватися з землі. Я вже викопав цю ямку, дав йому більше світла, більше тепла, і він вирвався трошки у люди. І ось такі 2 пагона. Звісно, рукава, тут мова не йде про рукава, але я, скоріше за все, з нього візьму матеріал, бо я не пам'ятаю, що це висаджую. Це одні, ну, давно вже я висаджував, і я не... Бірка, як завжди, загубилася. Я з цього куща візьму матеріал і в будь-якому випадку висаджу, бо це все щось сортове. І як продавці мене запевнюють, що ці кущі, взагалі продавці, яких я брав свої саджанці, мене запевняли, що проблем з кущами я з цими мати не буду завжди з урожаєм. Ну, подивимося, будемо спостерігати, як воно себе покаже. Тому ось такий ще один кущик з того світу, але подивимося. Понятно, що він тут в мене вже не буде рости, бо нема сенсу, він 4 роки, і ось отакий результат, це самі розумієте, не варто на нього на щось розраховувати. Просто обріжу і візьму з нього матеріал. Ну все, от на цьому такому відео завершу вам розповідь про свою історію своїх кущів. Бачите, хтось гарно себе показує, хтось не дуже, хтось стартанув і приносить мені вже гарні сигналки, а хтось 4-5 рік і нічого. Тобто все дає мені зрозуміти, що якщо гарний посадковий матеріал, то і буде гарний розвиток, незважаючи на те, що агротехніка, як ви вже зрозуміли,
і підхід до цієї справи в мене до всіх кущів однаковий. А бачите, результат зовсім інший. Що мішало, бо цей кущ і оцей, що я вам тільки що показував, були висаджені в один той самий період на ту ж саму глибину, і все так же само. Що мішало цьому кущу, цьому саджанцю, так само вирости, як у цьому. Ну, зовсім нічого. Вони в однакових умовах, і сонце на них однаково світить. Тому посадковий матеріал, я думаю, має велике значення. Так що така ситуація. Тут є деякі ще моменти, може ви будете бачити, і у вас виникло запитання. Тут дерево росте, щоб ви розуміли, це дерево, я на цьому дереві вчився прививати інші сорти. Мені це почало вдаватися. Це мої перші були прививки на цьому дереві, це дичка. І я тут вчився прививати. Коли я вчився прививати, то ще в планах тут висаджувати кущів не було. Але вже бачите, як ситуація змінилася. Плани міняються, і дерево зараз мені з цими прививками вже заважає. Шкода, звісно, коли ти бачиш свої перші прививки і потрібно з ними щось робити, потрібно це дерево звідси видаляти. Звісно, можна перепривити, але, знаєте, перше то є перше. Тому я його так ще скрипя зубами тут мучу це дерево, обрізаю, щоб і світло було і цим кущам, і цьому дереву, але я розумію, що це так далі не може продовжувати, і прийдеться це дерево мені звідси видалити, тому що планую, що все добре, тут зробити ще одну площину, ця ожина звідси забереться. Ну, одним словом, або заберу це дерево і тут буду тримати місце таке для своїх саджанців, буду робити шкілку. Ось так, таке в мене є у планах, хочу так реалізувати, цю ожину звідси забрати, це дерево також, і тут робити шкілку, бо, як ви бачили, може звернули, уваги не звернули, хто слідкує за моїм каналом, знаєте, що в мене в цьому місці тут росте тепла грядка. Про це буде ще окреме відео. Тому якось воно в мене поки що так. Будемо виправляти, будемо робити, щоб воно все було добре, все було гарно, щоб було, як кажуть, більш-менш по-людськи, а не набито одне на одному. Хоча, коли дуже мало місця, коли на ділянці багато чого хочеться висадити, то воно так і виходить. Ну нічого, будемо максимально старатися виправляти, що можливо, то буду виправляти. Ну все, на цьому буду завершувати. Вам дякую. Велике дякую за коментарі, велике дякую, що пройшли зі мною цю серію моїх відео про історію моїх саджанців. Тепер ви розумієте, що щось в мене гарно розвивається, щось не дуже, показую все, як є, в такому вигляді, як воно в мене росте. І буду вам і надалі розказувати і показувати, для того, щоб ви розуміли, що у яких умовах який кущ себе може показати. Бо в ідеальних умовах, я так думаю, в ідеальних умовах практично всі кущі себе гарно покажуть. А от у таких умовах, наприклад, не зовсім ідеальних, там не тепличних, не цей, ось який вони результат показують, це вже набагато цікавіше. Без хімії, без там якихось маніпуляцій і танцями навкруг тих кущів. Так що спостерігайте, буду з вами ділитися, буду розказувати, будуть якісь нюанси, чи якісь будуть такі цікаві моменти з тим чи іншим кущом, то обов'язково розкажу, бо так як вже ви знаєте історію моїх кущів, то я думаю, буде цікаво спостерігати. Все, будьте здорові, до наступних відео, бережіть себе, рідних, і все буде добре. До наступних відео.